500 днів – такий маленький ювілей сьогодні святкує киянка Олександра Воронкова. Дівчинка народилася 24 лютого 2022 року. Навіть час появи її на світ – 5:30 ранку – збігається з часом, коли на Україну полетіли перші російські ракети, а колони ворожої техніки перетнули кордон. Для її мами той день став водночас і найстрашнішим, і найщасливішим. Історія, що торкається самого серця. Далі в нашому ефірі. Якось привикала до цього стану. От, нові почуття, звичайно. Ти, і тіло твоє міняється, і ти міняєшся. Анастасія згадує період своєї вагітності. Вона ще зовсім юна, по вуха закохана дівчина, навчається в університеті. Будує плани на майбутнє. Раптом дізнається новину, вона буде мамою. Я одразу дзвоню чоловіку. Кажу, тут така справа, а він якраз на службі. Він мені потім розповів, що він плакати почав, що це ого, новина. Вагітність протікала спокійно. Прогноз лікарів – Анастасія народжуватиме орієнтовно 8 березня. Але перейми почалися 23 лютого. Лежу і чувствую, що щось не так. Ну, якось себе по-другому починаю чувствувати. Приїжджаємо до пологового будинку, мене оформили, зразу до родзалу. Воно боляче, дуже боляче. Вона народжувала тоді, коли у Києві лунали перші вибухи. Навіть зараз мурахи по шкірі, каже Настя. Найщасливіший і найстрашніший день у її житті – це один і той самий день. 24 лютого 2022 року о 5:30 ранку на світ з'явилася маленька Олександра. Народила, дитина лежить у мене на грудях. До мене підходить мій чоловік і каже, що почалася війна. Я спочатку не зрозуміла, кажу, яка війна? Він же ж паралельно дивиться новини, дивиться, а там все страшніше і страшніше. Потім я чую перший бух. Я у чоловіка питаю, що це таке, чого так бахкає? Він каже, я тобі казав, що почалась війна. Знесилена після пологів, Настя спочатку не розуміла, що відбувається. Лікарі пропонують спуститися в укриття. В усіх на обличчях страх і невідомість. У мене руки трусяться, я держу малу на руках. Дуже було страшно. Я її біля себе завжди тримала. Вже за 3 дні Настю виписали з пологового. Кажуть, перший місяць життя дитини найскладніший. Для нашої героїні він був просто нестерпний. Маленький комочок, 10 днів дитині, оголосили повітряну тривогу. Це було близько до ночі. Потім раз, бух, десь дуже близько, окна дрожать. У мене мала на руках, у мене істерика, я не знаю, що робити. Дзвоню чоловікому, кажу, зай, воно дуже бахкає, я дуже боюся. Він каже, сонечко, сиди в укритті, нікуди біля себе тримай малу, це саме головне, і не нервуй. Чоловік Насті – військовослужбовець. Майже одразу після того, як він став батьком, його відправили на службу. Головною підтримкою для нашої героїні тоді стала її мати. Я все время думала, аби не попало в роддом. Звісно, звикли тяжело, але як кажуть, попервах ми, да, коли з роддома забрали, 24, 25, число 26 ми бігали в бомбоубіжищах. Це зараз Галина дає волю емоціям, а тоді не можна було. Та й не було коли плакати. Догляд за дитиною, життя між укриттям і квартирою. Але достатньо було поглянути на маленьку, і на душі ставало легше, ділиться бабуся. Моя принцесочка, моя красавиця, моя ласточка. Це дуже велика радість, дуже велика. Внуки, це я не знаю, навіть я не знаю, як це передати. Іди до мене, моя сонечко. Чесно сказати, дуже складно. Саме на перші місяці це... Ну, дитина плаче, ти її береш на руки, так, вона заспокоюється, але коли ти сама, тобі потрібна підтримка. Так, мама мене підтримувала, я згідна, але коли чоловік, це зовсім друге. Чоловік і зараз служить. Просто під час нашого інтерв'ю Настя телефонує коханому, якого понад усе чекає вдома. Сонечко, як ти, рідний мій? Я дуже сумую за тобою, сонечко моє. Сонечко, не плач, рідна. То все одно тебе дуже мало. Хочеться більше, але, на жаль, це неможливо.
Як там Саша? Це завжди перше питання від Миколи під час телефонних розмов. Він каже, як проснеться, поцілуй Сашку. Колись він і сам поцілує доньку та дружину. І вже більше не треба буде їхати на війну. Бо перемога. Більше жодних вибухів за вікном і повітряних тривог. І коханий поруч. То буде найщасливіший день у житті. День, про який Анастасія мріє понад усе. Євген Онопрієнко, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».